Всем привет! Завтра в 21:35 состоится игра, где сборная Украины по футболу в Киеве на стадионе Олимпийский встретится со сборной Хорватии. У Украины и Хорватии по 17 очей. У сборной Исландии, кстати, 19 очей. Я вот верю в то, что я в следующем году поеду в Россию на чемпионат мира по футболу и буду там болеть за Украину. Тому віримо у нашу збірну, у Коноплянка, Ярмоленка, Сидорчука, П'ятова та інших. Віримо в те, що Україна переможе Хорватію. Віримо в те, що Косово переможуть Ісландію, але друге місце – це теж непогано. Тому, скоріше за всього, доведеться грати зі збірною Італії або зі збірною Португалії в плей-офф. Якось так. Коротше кажучи, усім всього найкращого. Віримо у збірну. Та я побіг навколо стадіону.